Вітаю вас, шановні глядачі в грі Вікторія. Це геополітична гра, де наша мета – зробити економічне домінування в світі. Пройшло в нас вже 15 ігрових років, ми доволі успішно рухаємося, розширили український ринок, тепер він знаходиться в Білорусі, Литві і Румунщині. Далі наша мета – захопити латвійський ринок, щоб він прийшов в нашу митну спілку, і ми використовували всі їхні ресурси. Потім якось до себе переманити Польщу, Австрія, там, я не знаю, прийдеться з нею ще попрацювати, але будемо потихеньку розширюватись. В цьому відео я хотів би озброїти своє військо, а саме, тобто, відбудувати створення, зараз я подивлюсь, як вони там, військового ладня. Там у нас буде виробництво зброї і виробництво гармат, щоб ми змогли вже озброїти своє військо, зробити його набагато кращим. Де воно у нас тут знаходиться? Ось тут розвиток. У нас зараз знаходиться, що піхота є лінійна, але вона без гармат. Тобто озброїти їх ствольними гарматами, може потім рухливими гарматами озброїти. За це нам дадуть, для чого я цього хочу зробити, наступ, оборона, ні. Проекція військової сили у нас збільшиться, і за проекцію військової сили нам нададуть престиж. Тобто, заради престижу я все це буду робити. Престиж збільшиться, і ми зі слабкої держави перетворимось в сильну державу. На жаль, в нас король помер. Наразі зараз його... Скільки тобі років? Йому 15 років. Коротше, ось спадкоємець короля, в нього немає ніяких рис характеру. У минулого короля були риси характеру, і більшість з них було на престиж. І це доволі так файно бустило нашу економіку, і не тільки, але, на жаль, зараз ми без цих всіх бустів. Налагодив я політику на максимальну кількість бустів. Бачите, риси дієвих груп, тобто у нас тут багато чого є. Закони я не дуже швидко приймаю, тобто розглядаю, якщо його прийняти, наскільки він там буде поганий, як він може вплинути на опозицію або на уряд, котрий в нас вже є. Це доволі така складна річ, але поки що все йде добре. Це в нас групи, це ще не партії. Партії будуть у нас трохи пізніше, вони потім будуть об'єднуватись в партії, там вже буде трохи цікавіше. Так, давайте розпочнемо з маленького, для того, щоб нам десь відбудувати завод ладнання, чи як він там називається, озброєння, військове ладня. Вироблення набоїв, до речі, теж мені потрібно. Ну добре, почнемо хоча б з цих. З ладня. Мені потрібна область, в котрій достатньої кількості інфраструктури, і податкова спроможність. Ну, це якраз в Криму можна і робити все це діло. Я згоден. Тобто тут все нас влаштовує. Давай тоді будемо відбудовувати. Так, військова ладня. Все. Зарезервував. І нам ще треба буде збільшити кількість залізних отаких слитків, що у нас виробляється. Наразі у нас 164 виробляється. А скільки вона споживає? Зараз я подивлюсь. Промисловці. Так. Де вона? Ось. Вона тільки 10 споживає. Серйозно? Так я можу їх зараз набудувати нормальну кількість і озброїти військо своє. Так, гармати потім розберемося, що з ними робити. По часопису наразі релігія, самодержавство, національність я виконую, тобто за 30 років я зможу зробити таку згуртовану національну державу, котра може все що завгодно зробити. І вдосконалення виробництва, це треба крицеварню відбудовувати
поки її притримає. Все, наразі відбудовуємо те, що запланували. Якщо якісь геополітичні зміни будуть, якось тут була Османська війна з Єгиптом, там ще московити втрутилась Велика Британія, там яка заруба була серйозна. У мене наразі я не можу дати рупи, щоб кудись там в експедиції піти. Із-за престижу, як завжди. Ну нічого страшного. Трохи почекаємо, трохи побудуємо, і буде в нас все добре. З'явилася подія на престиж. Невже? Невже це дуже добре? Подія у землі Українське Прикарпаття. Було відправлено комісію до престижного закладу у землі Українське Прикарпаття, щоб змусити одного з найкращих композиторів написати національну оперу. Ну добре, це коротше таке, ми вже не раз читали його, що нам тут дають. Нам дають тут 30 престижу на 5 років, але урядові витрати будуть плюс 2000. У мене, до речі, зараз мінус. Я використовую зараз свої золоті резерви, котрі в мене є, на швидке будівництво. Бачите, у мене зараз будівництво 90. Я перейшов на другий рівень будівництва, і зараз на другому рівні будівництва підганяє залізні копальні, щоб можна було в майбутньому будувати. На 15-й рік, від того, як ми почали, 89 будівництво – це дуже багато. Дуже багато. Потім буде і 500 і більше. Так, а що тут трохи нижче? 15 престижу і розумота. Ну, ми, звісно, перше вибираємо. Плюс 2300 витрат буде, зате буде престиж, котрий нам... Оп, треба. І скільки у нас там престижу? 159 стало. І що виходить? Нам треба 170. Ну нічого, ми десь ще зможемо знайти. 11 престижу. Ну, хоча б вже 15 в світі стали по престижу. Це все добре. Це вже набагато краще. Так, що у нас там з дипломатичними подіями? Латвія все ніяк не хоче. Ну, ми поки покращуємо з ними відносини. Може потім згодом вони зможуть до нас піти. Так, все, я на пришвидшеному будівництві буду будувати. У мене зразу будується декілька будівель. Це вугільна копальня, залізна копальня і державна управа. Зараз подивимося, як воно все буде це відбудовуватись. Так, я знаю, що заліза зараз нестача. І будемо будувати далі. Відбудувався завод зброї в Криму. Тепер зараз будемо його налаштовувати. Так. Якщо вірно пам'ятаю, так, є тут гармати, ось вони. Мінус 10 буде виробництво, але нічого страшного. Крісів і гарматки в нас з'являться. Давай, я згоден. І ми можемо покращити гладкоствольну гармату, якщо у нас будуть ці криця. Якщо у нас буде Австрія оголосила державу Прусія своїм суперником. Ті постійно між собою там не можуть нічого з'ясувати. Так, тут зробили. Тепер поїхали до війська. Ні, не сюди. Сюди. В розвиток. Ага, тут ще потрібні набої. А набої я можу відбудувати? Є в мене вже відкрите. Ні, набої я поки не можу виробляти. В мене ще технологія не відкрита на набої, ну нічого. Я думаю, потім відкриємо. Тоді, давай гармати дамо. Так, гарматка. Викликає нестачу гармат. Ну, це не буде не дуже довго. А це скільки... Давай спочатку ствольна гарматня спробуємо. Я розумію, що нестача в нас буде, але я не думаю, що настільки прям велетенська. Так, є. Давай дивитися. Угу. Нестача є. Зараз виробництво повинно почати працювати, я думаю, це добре буде. Ну звісно, вони виробляють тільки одну. А повинні виробляти скільки? А повинні виробляти 15 гармат і 15 цих виробляти
зброї, крісел. Тому треба почекати. Так, почекаємо, нічого страшного. Так, там в дипломатії я бачив, що ми можемо вже з Латвією щось зробити. Ні-ні-ні. Так, торгівельна угода. Давай, поїхали. 50 впливу. Все ж таки покращення відносин дало. Я подивився, до речі, зобов'язання, котрі я їм дав. Вони так в них і залишилися. Якщо ось тут дивитися. Де там? Дипломатія, тобто я їм досі ще зобов'язаний. Бач? Досі ще зобов'язаний. О, торгова угода прийнята. Дуже добре. Тобто я розірвав пакт, який мені там надавав. Коротше, можна було не розривати. Хто б знав, ну добре. На майбутнє буду знати, що коли розриваєш пакт, нічого він не дає. Зобов'язання все одно залишається. Так, митна смилка. Що там? Відносини теплі, ставлення це. Ну, тепер треба чекати. Не знаю. Коли воно буде, щоб вони в митну спілку до нас вступили, треба почекати. Польща вже тут, Австрія. Польща не хоче вступати, тому що в нас економіка трохи замаленька. О, бач, зобов'язання. З'явилися, співпраця. А 2 зобов'язання неможливо дати їм. А як у вас забрати зобов'язання? Запропонувати зобов'язання. А ось ніяк. Можна зняти зобов'язання, але воно чомусь в них немає. Бач, написано запропоновані зобов'язання 30. Латвія, Естонія. Ну мені не потрібно оборонні пакти, вони мені нічого не дадуть. Литва може так, оборонний пакт прийняти, але я буду на це витрачати 150 впливу, я це не хочу робити поки що. Добре, тут почекаємо, може якось зможу все ж таки Латвію до себе перетягти. В митну спілку треба буде подумати тільки як, я думаю, все буде добре. Так, тут ми вирішили. Що там у нас зі зброєю? Запустилась вона? Добре, все працює. Немає працівників. Немає працівників. І не хоче ніхто сюди йти. Тому що все дорого коштує. Субсидії я не можу вам дати. Це дефіцит зараз я зробив. Ні, гармати не під дефіцитом. Я вон бачу. Плюс 16. Зброя плюс 7. Просто немає селян, котрі можуть тут працювати. Зрозуміло. А я можу міграційну привабливість сюди зробити? Постанови. Просувати землю. Ось вона. А, вона вартість авторитету. Міграційна привабливість буде. Не піде. Не піде. Ну добре, що там наш... Що там наш король? Нічого в нього нема. Ніяких рис характеристику, 16 років йому. Добре, тоді поки повідбудовуюсь, зараз вирівняю цей мінус, щоб був трохи прибуток. Спробую все ж таки якось Латвію. Золотих запасів у нас 78 тисяч. Якщо все добре, то якось Латвію спробую все ж таки. Що там таке? Бельгія. Ембарго. А, у мене ось щось ще є. Литва. Так. Литва щось хоче. А, вони зобов'язання свої хочуть.
Я не розумію, куди він його хоче. Командир. Давайте виконаємо своє зобов'язання. Можна, звісно, якби... Ну, я хочу подивитися, що буде. Ано. Що відбулось? А, він командира сказав зобов'язання. Зняти командира. Ну добре, нічого страшного. Іншого. Треба було перевести. Ну добре. Так, військо. Найняти генерала. Я все знову найму. Військовий, дворянське зібрання, поранений. Ну ось цей більш-менш нормальний. Престиж, плюс 10%. Якби він був правителем, харизматичність, шахрай, зацікавленість. Наймаємо. Все, добре. Тут все вирівняли. Бачиш, вони іноді зобов'язання цікаво якось використовують. Я навіть на це і не розраховував. То бразильці захотіли, щоб я там щось зробив в уряді. Цей захотіли, щоб в відставку пішов генерал. Цікаво в них таке. Те, що вони хочуть зробити. Щось цікаво з Білорусі захоче запропонувати. Так, дипломатичні дії. Латвія поки не хоче. Добре, тоді чекаємо. Що я можу сказати? Чекаємо і відбудовуємося, підіймаємо ВВП. Вичерпався золотий запас повністю. Золотого запасу нема. Треба щось робити. Коротше, кредит я не хочу, щоб пішов. Хоча він вже пішов. 8 тисяч. Давайте, напевно, авторитетом все це діло вирівняємо. Що там у нас постанов є? Просування національної цінності. Добре, давай знімемо ось тут. Одненько. Все, 180, я думаю, цього нам буде достатньо. Так, бюджет, огляд, споживачі. Ну, ось я бачу розкішні меблі 100. Якраз можна буде задіяти. А ну давай, оп. Все, плюс 2000. Є? Є. Вирівняли. Добре. Тут тоді нічого поки не чіпаємо, нехай так і залишається. Зараз потихеньку золотий запас повинен буде накопичуватися. Фух. Щось поки не вдається піти в такий прибуток велетенський, але хоча б потихеньку будівництво пришвидшується іноді. Це вже добре. Зараз я намагаюсь сфокусуватися, щоб трохи збільшити знадобів в землях Волині, і потім в Луганщині потихеньку розпочати відбудування крицеварні. Напевно, зараз я її зразу запланую, нехай вона буде. Крицеварня. Та скільки їх можна? Це вони теж на будівництво підуть, і можна буде ще гладкоствольні ці зброю робити, так? Крицеварня сюди ж йде? Йде, все вірно. Можна збільшити кількість гармат, котрі в нас будуть вироблятися. А можна якось збільшити кількість... Можна збільшити кількість зброї, якщо ми вивчимо технологію нарізи. Я зараз поки чекаю технологію цей. Водотрубний котел. А, він вже потихеньку йде сам. Ой, як добре, слухай. І центральний архів чекаю, щоб вони було. 8 місяців залишилося, тому я думаю, скоро все в нас вивчиться. Так, тут вирівняли. Зараз швиденько огляну дипломатичні дії. Що там у нас? Ну, +1 у Латвії прийняття. Не хочуть. Вони відмовлять. Я не знаю, як у це підняти, коли у мене немає зобов'язань. Зовсім не знаю. Ранг держави трохи за престижу виріс. Більше не можу нічого зробити. Що там у нас в світі відбувається? Десь щось відбувається, ні? Це хто?
Сицилія. Тоскана між собою там війну влаштували. Ні, тільки оце. Більш нічого не бачу таких. А, ні, вон в Сполучених Штатах щось відбувається. А, вони об'єднуються. Конфедеративна держава Америки, а це хто? Злучені держави Америки. Тобто об'єднання тут Америки потихеньку в них йде. А ось ще диви. Це не зрозуміло, чи об'єднання, чи що там йде. О, Велика Британія намагається Ост-Індійську компанію. А що там у них трапилось? Так, а тут ще? Коротше, об'єднання. Це що, ці? Це совок? Бутон? Чому в них цей? Хе. Це ви хто такі? Так, у них профспілка, диви. Профспілки Держави Бутонської революції. Капець, там революція в них відбувається. Цікаві події в світі. Добре, ми поки відбудовуємось і підіймаємо ВВП. ВВП зростає, але, на жаль, не все так, як хотілося, йде. Вивчилась у нас технологія Центральний архів. Тепер ми можемо податкову спроможність підіймати в своїх областях і ще більше розбудовуватись. Так, натискаємо гаразд і давай зразу вибираємо нове дерево технологій. Мені треба зараз потихеньку виходити до залізниці, тому що я починаю в інфраструктуру впиратися в областях і... Щоб збільшити її, потрібна залізниця, тому що без неї ніяк поки що. Тому механічні частини обираємо. Тільки виходить в Херсонщині, в Симферополі і в Луганщині я ще можу інфраструктуру збільшити, якщо відбудую приплави. Все. А інфраструктура – це дуже важлива річ, якщо вона, ось бачите, тут вже 71. Поганенько. Взаємозв'язок ресурсів між областями тоді такий поганенький відбувається і потихеньку ВВП починає просідати. Так, дивіться, я ще трохи тут в політиці зробив зміни, дрібну буржуазію в уряд запхав і тепер намагаюся закон подушне оподаткування просунути. Він дуже маленький в підтримці, але я думаю, все ж таки я зможу це зробити. Що він робить? Дивіться, зараз я покажу. Якщо його приймуть, в мене зразу в скарбничку буде плюс 18 тисяч прибутку. І це доволі дуже добре. Він зменшує податки на землю, зменшує податки на подушний податок. Тобто на кожну душу населення, то були ставки 7%, ставки на споживчі податки, а тепер буде трохи менше. І виходить, якщо в нас буде швидше рухатися товар, тобто ставка на споживчі податки, то в нас буде більше грошей. Пропорційне оподаткування навряд чи я ще зможу прийняти, але подушне оподаткування спробую якось просунути, хоча б так. У нас назбралося вже достатня кількість бюрократії, тому треба з нею працювати, щоб вона не застоювалась. З Латвією поки нічого не зрозуміло. Зовсім я відмінив всі з ними майже всі торгівельні угоди. Вони трохи так засмутилися, нічого страшного. Якось та зможемо вибратись. Дуже важливу роль відіграє цей престиж. Дуже важливу роль відіграє престиж. І відбудували мені приватні підприємці в Східній Галичині додаткову військове обладнання. Я що думаю, можеш спробувати перейти? Давайте спробуємо. Військове. Так, не сюди. Ось сюди. І якщо я збільшу кількість гармат, проекції сили війська плюс 60. Давай подивимось, наскільки це підійме. Може все ж таки зможемо вибратися. 16 поки. Давай. Змінюємо. Оп. І тепер у нас війська змінилися. Що виходить? Кажи.
О! 71 престиж. Ех, 2 престижі не вистачило, щоб перейти. Може, застрільницька піхота перейти, а набої викуповувати? Проекція військової сили плюс 100. Давай, напевно, так і зробимо. Ага, я розумію, що у нас набоїв немає. Зараз я їх закуплю. Пруський ринок, Пруський, британський ринок, я думаю, цього буде достатньо. Є, закупили. І що в нас виходить? Є, невже. Вилізли. Ранг 10. Сильна держава. Ось тепер буде нам трохи легше. Щоб наш торгівель... О! Що? Пропозиція оборонного пакту. Латвія. О! Бач? Як швиденько. Ну, ми приймаємо. Тобто військо трохи сильніше зробили. Так, є. Може ви тепер до нас підете цей? В митну спілку? Ой, Польща, де ви зразу. Польща, серйозно? Запропонувати зобов'язання, і Польща зразу до митної спілки нашої буде. А чому вони так зразу до нас захотіли? Польсько-українські відносини теплі. Це, напевно, за того, що я підняв ранг. Сильна держава. Так, ну давайте цим зразу... А що в мене є вже перед ними зобов'язання? Серйозно? А коли я встиг? Так, у нас є перед ними зобов'язання. Файно було б, якщо б зараз би Польщу перетягти б в митну спілку. Може покращити відносини можна з ними, ні? Ні, вже ми на максимум покращили з ними відносини. А оборонний пакт? За зобов'язання. За зобов'язання я не хочу. Ембарго можемо накласти на Московщину. Щоб з неї торгівельні угоди автоматично там не приймалися. Так, треба якось подумати. Латвія, теплі. Тобто можемо зараз в митну спілку затягти Польщу і Латвію, якщо дуже сильно щось вигадаємо. Добре, я зараз подумаю, може якось вдасться. Ми, бачите, озброїли військо. Військо стало в нас ось таке сильніше. Тобто у нас виходить що? У нас виходить застрільницька піхота і рухлива гарматня, тобто збільшили. Можна ще спробувати флот. Трохи. А ну давай подивимось. Ні, флот я не можу посилити. Поки що флот не може посилити. Ну добре. І так, добре вийшли. Тільки що додатково відкрилася технологія, котра паралельно у нас досліджувалась. І у нас є плюс 5% престижу. Є! Скільки всього престижу зараз? 188. І держава вже по-іншому почала відноситись до нас. Коли в нас військо стало сильніше, коли в нас престижу стало більше. Так що можна буде тут суцільний такий український ринок зробити. Давайте, напевно, знаєте, що зробимо? Хочу подивитися, якщо я зараз перейду, де ти знаходишся. Академія мистецтв. Тут є незалежні... Не бачу. Ага, просто це хто там буде працювати. А незалежні артисти. Плюс 318 буде ще прибуток. Ну давай. І якщо традиційне мистецтво я на реалістичне мистецтво, плюс 528 буде. І вишукане мистецтво трохи в ціні зменшиться. А ось папір підвищиться. Ну давай. І що? І поки не зрозуміло.
А що, це якось впливає на престиж чи ні? Я розумію, що Академія мистецтв впливає на міський центр, тому що там уміщення 20 вона дає. І міський центр підіймається і більше зразу робочої сили. Воно, 188 таки є. Тобто ніяк поки не впливає. Я що думаю, дивіться, я тут подивився, якщо все ж таки закон подушного оподаткування прийметься, можна буде ось тут морські бази потихеньку розбудовувати. Тобто, щотижневі витрати на них всього буде 0,14, зате можна буде підняти додатково проекцію силу флоту на плюс 100. Ну, тобто, кожне один рівень плюс 10 буде давати. Тобто можна буде зразу відбудувати і теж престиж підняти, спробувати. Але після того, як прийметься закон, можна буде це все зробити. Тому зараз чекаємо, поки буде прийматися закон. Наглядаємо, може все ж таки... Всі хочуть, щоб я зобов'язання їм дав. Польща хоче, Латвія теж хоче, щоб зобов'язання дав, і тоді вони до митної спілки підуть. Ну, буду чекати, поки відносини краще з ними стануть. Може самі підуть. Або, може, якщо ми піднімемо престиж, вони приєднаються. Коротше, зараз будемо експериментувати. Дуже цікаво. Не вдалося мені прийняти закон, прийшлось дрібну буржуазію виконати з політичного уряду, але нічого страшного. Я позаймався тут в Херсонщині постійним таким будуванням, щоб підняти економіку, і поки я підіймав економіку, у нас стосунки з Польщею піднялись. І тепер можна буде їх затягнути в митну спілку. Я... принаймні трохи зрозумів, як це працює. Зараз я вам покажу. Бач? Польща згодна. Тобто тут виходить так. Відносини, по-перше, важливу роль грають. Якщо ти досягаєш теплі, потім відносини, коли дружні, зразу плюс 50 дається. Далі у нас йде ставлення, плюс 30, і торговий обмін. Ну і, звісно, ВВП. 5 мільйонів ВВП, це не Румунщина там зі своїм мільйоном, і не Латвія там зі своїми, скільки там у них, ніяк не хоче вона, а в них теж мільйон. А тут 5 мільйонів ВВП, і це найкраще. Знаєте що в Польщі? Зараз я вам покажу. Тому що повністю всі їхні ресурси будуть в мене. Якщо натиснути на Гданськ, в них є сірка. Копальня сірки. В кількості 40. Це означає, що коли я буду підіймати виробництво своє, щоб було якнаймога більше папіру, то це капець. З сіркою проблема закрита. Можна тепер і хімічну промисловість підіймати, щоб робити добрива. О, капець просто. Я там подивився, скільки в них всіляких ресурсів. Це вони будуть підлаштовуватись під економіку, котра зараз в мене. Ми з ними зможемо зробити капець, скільки всього. Свинцева копальня. 60 вони можуть її. Що в них тут ще є? Купа вугілля. Деревини. Оце такое. Оце такое. Так, ну поїхали їх приймати. Так, поїхали їх приймати. Хто б міг подумати, що я зможу це зробити? Так. І не зобов'язання ніякі не треба було. По зобов'язанням, до речі, я подивився. Вони мають термін придатності. І рано чи пізно, якщо держава не використовує їх, вони зникають. Який термін придатності? Там щось 15 років, якщо я вірно пам'ятаю. Так, 15 років термін придатності. Все добре. Румунщина там сказала, давай, коротше, оборонний пакт, бо ми з тобою не будемо дружні. Прийшлося оборонний пакт Румунщині ще зробити. Угу. Зараз я вам покажу, де там він був.
Ні-ні-ні-ні. Оборонний пакт. А де він? Я бачу тільки зараз в Латвії. Щось я, напевно, прогав. Так, поки нам приймають, нехай приймають. Так, в Луганщині я ще розібрався з тим, що тепер виробництво скловарні збільшилось. Далі налагодив, щоб свинець у нас виготовлявся, збільшив інфраструктуру приплавом. Там ще потихеньку працюю над цим. Ну що вони там, приймаєте чи ні? Що ви так довго? Є! Є! Польща прийняла митну спілку! Дивіться, який. 20, ще немає 20 років. 1855 рік. Ось коли буде 1856, це ми 36-му почали. 56 буде рівно 20 років, як ми граємо. І диви, який велетенський український ринок я вже зробив за 20 років. А якщо ми ще австрійців зможемо, латвійців. Так, латвійський ринок. Естляндія. Чому це Естонія, Естляндія написано? Це якийсь естонський ринок, а тут Естляндія. Напевно, якийсь переклад невірний. Так, а ну скажи мені, будь ласка, що у мене тепер на ринку коїться, коли вони зі мною об'єдналися? Ну, я бачу, збільшилась бюрократія. Ось я бачу сірка. Сірка. Нема ніякої нестачі, тобто вони задоволені. Мені треба якось підіймати інфраструктуру. Так, а що там треба, щоб... Зараз я хочу подивитися. Промисловість, хімічна, ось хімічна промисловість. Добрива 90, треба залізо в нас є, і сірка виходить, треба нам 30. 30 сірк. Тобто, якщо я зараз... А скільки ти будеш будуватися? І де я можу тебе відбудувати? Найкраще, якщо подивитися. Ну, на Херсонщині найвигідніше. Найвигідніше на Херсонщині наразі. Східна Галичина, там інфраструктура. А що там? Інфраструктура є, але я там трохи інше будую. Тобто на Херсонщині найвигідніше збудувати. Ну, в майбутньому. А може краще і зараз збудувати. Так, давайте я, напевно, запланую, нехай буде. Угу. Є, ВВП поїхало потихеньку. Що ми тут можемо... Хто? Що, до речі, у вас? Ну, скажіть мені. Ну, у вас такого нічого цікавого і нема. Тобто ви такі промисловці. Якщо я зможу все ж таки Молдову до себе перетягти, що в них є? Деревина, ну такі, як і ми. Залізна копальня. Ну, таке собі, не дуже. Не дуже. Куди б мені тепер порухатися? Цікаво, Австрію можна якось до себе перетягти? Це можливо зробити? Чи вона поки відносно буде сильна держава, я нічого не зможу зробити? Ага, в неї ранг 6. Тобто мені треба, щоб я був рангом вище неї. І тоді, може, буде щось і буде. Ну, по ВВП ми вже їх наздоганяємо. В них 21 мільйон ВВП. Руб у мене тут стоїть, ні? Ага, у мене ще один руб є. Давай сюди поставлю, щоб повністю ось так Австрія була. Так, і митна спілка. Шведщина. Ну, ось Латвію треба якось притягти. Потім Естонію. Шведщина. А що вони, чому вони незадоволені? Можна з ними трохи покращити відносини. А, у мене немає. У мене немає впливу. Щось треба з впливом робити. І тоді можна буде вже далі рухатись. Так, баланс у нас мінус.
Поки що мінус, але це треба побудуватися, подивитися, що нам більш всього потрібно. Ось скло можна підняти. Вон, бачиш, цей підняти, виробництво папіру, вугілля купа, шовку. Нормально. Будемо закінчувати на цьому. Якраз грудень йде, 13 грудня. Майже 20 років. Я задоволений. Якщо вам теж проходження подобається, ставте вподобайку. І зустрінемося вже в наступній серії. Все, що на цю серію запланували, ми зробили. Військових підняли, військових ми озброїли, престиж підняли, а ось Польща, що до нас прийшла, це вже було зовсім несподіванка для мене. Дякую тобі за перегляд, до побачення.